У Києві відкриють перший музей силіконових фігур. Частина персонажів вже готова, але над деякими досі працюють скульптори. Кого там можна буде побачити, знає Іванна Еліна. Шевченко, Грушевський, Котляревський та Миколайчук. На вигляд, наче живі, а насправді зроблені з силікону. Усі вони зі справжнім волоссям. Брови та вії не відрізнити від натуральних. А ще їхні пальці здатні рухатися. Від воскових фігур відрізняються тим, що силікон краще передає колір шкіри та емоції. На виготовлення однієї такої скульптури потрібно майже 2 місяці, а їх для музею планують зробити більше сотні. Самий початок – це вирішується, кого ми робимо і як вони стоять. А ми починаємо ліпити відносно фотографій, там всяких картин цих персонажів. Сканування, ліпка, формування та фарбування. І це ще далеко не все. Художники зізнаються, виготовити персонаж із силікону непросто. Найскладніше для мене в процесі ліпки, напевно, закінчити, вигладити все до стану людської шкіри. Взагалі, для мене саме складно це очі зробити, щоб вони гарно дивилися, щоб вони були живі. Це зараз ліпиться скульптура. Потім, коли вона доробиться, вся текстура, ну, всі нюанси. А потім туди заливається, як от... Горішки печуть, тільки замість тіста силікон. Форма заливається силікон з слоями, і виходить от така скульптура вже зроблена з силікону. Після цього готову фігуру розфарбовують, і вона потрапляє до рук пастежера. Це людина, яка починає працювати над волоссям. Волоси ми беремо натуральні, чоловічі. Вживляємо спеціальну іголочку. Процес достатньо трудоємкий. Очень тонкая работа с ресницами, с бровями. Брови могут занять 1-2 дня. Наразі готові більше 500 персонажів, але у музеї обіцяють, до відкриття буде ще стільки ж. Всього буде 25 експозицій, отакі, як ви тут бачите, вони так відокремлені, вони переносять нас в певну і епоху, і певний період часу. Це 5 епох, починаючи від Київської Русі і до сьогодення. Уже восени цього року готові фігури можна буде побачити. Їх розмістять за епохами на тлі відповідних декорацій. Іванна Еліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер.